Перший день роботи нового приміщення забору матеріалу, проби на проведення дослідження для виявлення коронавірусу здали шестеро людей, розповіла мікробіологиня обласного лабораторного центру Оксана Бояльська. Жінка каже, що за день фахівці лабораторного центру можуть відібрати матеріал у 50 людей. В даному приміщенні відбувається відбір клінічного матеріалу, тобто мазоки задньої стінки носоглотки та носу відбирається. І потім цей матеріал складається в штативи за допомогою холодового ланцюга, він відноситься в лабораторії, з ним починають працювати лаборанти та лікарі. Результат буде видаватися на наступний день після обіду. Працювати в даному приміщенні стало безпечніше в тому плані, що воно знаходиться окремо від нашої будівлі, де знаходиться значна частина і лабораторій, і відділів. Новий пункт забору матеріалів проб відкрили, аби працівники лабораторного центру не контактували з людьми, які прийшли перевіритись на наявність COVID-19, розповідає заступник директора обласного лабораторного центру Юрій Лутай. За його словами, на сайті лабораторного центру працює електронна черга, щоб біля приміщення не збиралося багато людей. У нас, починаючи з липня місяця, працював пункт забору біоматеріалу від громадян Житомирської області. Пункт був відкритий в основній будівлі лабораторного центру, на першому поверсі. В результаті відкриття цього пункту у нас четверо працівників захворіли на COVID-19. Крім того, тестування на COVID-19 проводилось тестами, якими були закуплені за державні кошти, тобто для тестування осіб за направленням медичних закладів. 7 вересня він припинив діяльність цього пункту забору. Був відкритий пункт забору матеріалу, який відповідає і вимогам санітарного законодавства. Ми накопичили достатньо коштів, закупили за власні кошти тест-системи виробництва Південна Корея, які зараз ми використовуємо для надання платних послуг. Вартість дослідження зараз коштує один тест 1019 гривень. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.